Малювання піском, танці та аквагрим. Невеличке свято для дітей-переселенців влаштували в одному із ОСББ Дніпра. Аби малеча трохи відволіклася від жахіть війни та знову поринула у безтурботне дитинство, обладнали ігрові зони. З дітлахами гралися аніматори-волонтери. Кожен маленький українець був у центрі уваги. На святі побувала і наша Анастасія Вільхова. Знову повернутися до дитинства та щиро сміятися після пережитого. Це головна мета свята, що влаштували посеред власного двору жителі одного із ОСББ Дніпра. В преддверии того, что скоро у нас на днях 1 июня, детский день, мы решили организовать небольшой праздник для детей, немножко их развеселить в такое тяжелое время. Далеко від своїх домівок діти звикають до нової буденності. Серед таких 9-річний Тимофій. Разом з братом, батьком та матусею вони приїхали з Донеччини. Ну что, все так хорошо, Днепр город большой, я приехала отсюда из маленького города Угледар в Донецкой области, ну что, площадка хорошая, очень хорошо, что сегодня мероприятие. Тимофій завітав на захід разом з батьком. Нині вони живуть на лівому березі Дніпра. Аби дитина трохи розважилась, приїхали на протилежну частину міста. Приїхали з лівого берега, не поленились, встали. Конечно, нужно и такое делать, потому что дети скучают. Друзей у них тут пока нету, но они их находят. Ну, чтобы участвовать, он у меня активный. С детками он находит контакт. Я всегда, он когда хочет, я любое место с ним поеду. На святі ігри на будь-який смак. Організатори потурбували, щоб цікаво було всім. Діточок багато, хочеться їм допомогти, якось налагодити контакт з ними, щоб вони переключилися так від цих обставин, ось, і емоційно їх трішечки підбадьорити. Так, тому ми сьогодні з моєю командою всі разом тут. Ось у нас є і настільні ігри, так, і дженга, тобто ми будемо з ними такі башні будувати. Також ігри з піском, так, з підсвіткою вони у нас є, щоб дітки могли активно цю годину провести, так, побігати, пострибати і отримати гарні емоції. Бавили і химерними картинками. Їх малювали прямо на дітлахах. А що ми будемо тобі рисувати? Бабочку. Бабочку? Голубим і розовим. Та у фаворитах – прапор України. Була на заході і арт-терапія. Вона за підтримку громадської організації «Харизма». З 15 квітня представники організації влаштували майже 80 таких релаксів для дітей. Дітям зараз в основному багато, дуже велике кількість людей допомагають конфетами, сладкими подарками, там, одежди в огромному кількості. І при цьому дуже важливе психологічне стан дітей, їх внутрішній світ. Тому що батьки, понятне діло, у них зараз стрес, і їм потрібно розуміти, як спілкуватися з дітьми. Тому роботи наші психологи підтримують їх. І діток ми заряджаємо хорошими емоціями, щоб вони танцювали, рисували з нами. А коли щасливий ребенок, щасливі рядом батьки. Загалом на свято завітали з півсотні дітей. На додаток до позитивних емоцій малеча отримала невеличкі подарунки – канцелярські набори. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».